Міжнародний суд ООН у Газі завершив попередні публічні слухання у справі «Україна проти Росії». Суд вирішує, чи взагалі має право її розглядати. Справа стосується неправомірного застосування Конвенції про запобігання геноциду, яким Росія виправдала напад на Україну. Про що говорили на засіданні представники України і якого фіналу чекати у справі? Дивіться далі. Міжнародний суд ООН в Газі став першою судовою установою, до якої Україна звернулася після повномасштабного вторгнення росіян. Зачіпкою стало те, що Росія виправдала свою агресію геноцидом, який Україна нібито чинила на теренах Луганської та Донецької областей. Москва прикривалась Конвенцією про запобігання геноциду і неправильно її витлумачила, наполягає Україна. Ця справа не обіцяє блискавичного завершення. Понад рік минув, відколи Україна подала скаргу, але до розгляду по суті ще не дійшло. Річ у тім, що Росія скористалася своїм правом оскаржити повноваження суду. За наявності заперечень, суд повинен їх розглянути і визначити, має право на розгляд чи ні. Саме цьому етапу були присвячені 2 тижні публічних слухань в Гаазі. Кожна зі сторін мала по 2 раунди, щоб представити свої аргументи. Один день дали представникам 32 країн, які приєдналися до позову України. Це прецедент у практиці суду. 33 держави проти однієї. Вони наполягають, Росія викривила поняття геноциду і порушила статті Конвенції про його запобігання, чим підірвала міжнародне право. Росія, країна-агресорка, свій виступ супроводжувала пропагандистськими наративами та вигаданими фактами з історії України, звинувативши нинішнє керівництво України в нацизмі. Представники РФ мусили виправдовувати слова своїх політичних лідерів, які прямо звинувачували Україну в геноциді. Виявляється, не все так однозначно. За словами агентів Росії в суді, слова Путіна треба трактувати риторично, і насправді Росія пішла в повний наступ заради самозахисту. Конвенція про геноцид не згадувалась як законна підстава для СВО. Однак промова президента дала ширше розуміння контексту ситуації, де геноцид був названий одним із факторів. Так само конвенція не згадувалася для обґрунтування визнання ЛНР та ДНР у промові президента від 21 лютого 2022 року. Україна наполягає. Не лише Путін, а й інші топ-політики країни-агресорки неодноразово називали геноцид причиною для повномасштабного вторгнення. Чим перевернули конвенцію з ніг на голову, сказав у суді представник України Антон Куреневич. Наша сторона наполягає. Росія сама роками готувала підґрунтя для геноциду в Україні, а нинішнє слухання використала для поширення власної пропаганди. Куреневич також нагадав, що Москва не виконала вимогу Міжнародного суду ООН припинити бойові дії і має за це відповідати. А щодо юрисдикції суду, Україна вказує на 9-ту статтю Конвенції щодо геноциду, яка закріплює за країнами право вирішувати суперечки щодо цього документу саме в Міжнародному суді ООН. Ми представили всі можливі законні аргументи, що базуються на міжнародному праві, та дотичні факти, щоб надати суду можливість розглянути його юрисдикцію. Ми вважаємо, що за цих майже 2 тижні слухань показали всю необхідну інформацію, щоб суд міг перейти до слухання справи по суті. Ми будемо чекати на рішення суду і сподіваємося, що справа перейде до розгляду по суті. На рішення суду щодо його юрисдикції можуть піти місяці. Втім, українська команда сподівається, що справа просуватиметься так само швидко, як і від самого початку, коли перше рішення з вимогою до Росії вивести військо з України суд видав за 10 днів після початку розгляду справи. Головна мета нашої команди в суді – довести, що Росія безпідставно напала на Україну. І хоча суд не може змусити Російську Федерацію виконувати своє рішення, наприклад, вивести військо з України, цей вердикт буде вкрай важливим для подальших позовів проти агресора. На його основі, наприклад, Україна може вимагати компенсації від Росії. А от доведення самого факту геноциду, який росіяни вчиняли і вчиняють на території України – це привід для майбутніх судових позовів. З Гааги Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».